Ось так енергетики за допомогою спеціального ланцюга та вантажного крана встановлюють відремонтовану деталь. Це один із насосів цього енергооб'єкту. Він перекачує воду в спеціальний котел. Там вода перетворюється в пар. В результаті таких процесів у домівках людей з'являється тепло і світло. Об'єкт, на якому ми зараз знаходимося, росіяни намагалися знищити, але сюди долетіли тільки уламки ворожої ракети. У нас всі об'єкти, які ворог намагався знищити, практично вони багато пострадали, ці об'єкти, і наш не є виключенням, але ми робимо все можливе для того, щоб відновити працездатність відповідного обладнання, яке буде забезпечувати проходження осінньо-зимового максимуму. На нашому об'єкті зараз відбуваються роботи, які забезпечать підготовку нашого об'єкта для роботи в осінньо-зимовий період. Роботи йдуть згідно намічених планів, згідно намічених графіків. Тут робота не припиняється ні вдень, ні вночі. А коли лунає сигнал повітряної тривоги, працівники спускаються в укриття. У нас іншого варіанту немає. Нашою основною державницькою задачею це є безперебійна робота станцій і виробництво електроенергії. Датчики показують, що температура води тут досягає 540 градусів Цельсія. Тут дуже спекотно, наче в парилці, і гучно, але це означає, що енергооб'єкт працює. І все добре, попри те, що Росія намагається будь-яким способом знищити нашу енергосистему. 15 листопада минулого року Росія випустила по Україні аж 100 ракет. Пошкоджені та зруйновані 15 енергетичних об'єктів. 10 мільйонів людей довгий час сиділи без світла. Лежали, дивились телевізор, тривога, балконі у вікні, сильний вогонь і хлопок. 29 грудня російське військо випустило по території України майже 70 ракет. Пошкоджень зазнали тепло- та гідроелектростанції. Минулий опалювальний сезон став найскладнішим за всю історію України, наголошують енергетики. Ворог намагався заморозити та занурити українців у темряву, але не вдалося. Щоб хороше було напряження у людей, завжди були вони зі світом. Мені здається, що якась є своя тактика брати ізмором людей і думати про те, що ізмор нас вимотає. Ну, нас, я думаю, нічого не вимотає. Ми сильні, ми кріпкі. І ми віримо, що ми побідемо. З осені 2022 року російські війська застосували проти енергетичної системи України понад 1200 ударних дронів і ракет. Стан після обстрілів був надто важкий. Тобто один енергооб'єкт нас отримав 8 влучань важкими ракетами, інший енергооб'єкт 28 влучань. Це дуже важкі наслідки. Певний час енергооб'єкти по черзі знаходились без генерації. Цей енергооб'єкт забезпечує теплом і світлом тисячі людей. Ще є робота з відновлення, кажуть керівники, але до осені мають усе встигнути. Ми робимо цілий комплекс міроприємств, які направлені саме на відновлювальні роботи, на поточні роботи і на виконання ремонтної програми, яку ми запланували для безперебійного проходження опалювального сезону з максимальною підготовкою обладнання, яке є на сьогоднішній день доступне. Але в Україні й досі чимало електростанцій, які російські ракети та дрони перетворили на брухт. У компанії «Центренерго» з міркувань безпеки не називають кількість відновлених об'єктів після ворожих атак, але запевняють, відновлювальні роботи тривають багато де. До цієї роботи в першу чергу підключено Міністерство енергетики, підключено «Укренерго». Тобто всі підключені, збираються штаби, збираються робочі групи. Ми відчуваємо допомогу на цьому енергооб'єкті. Частина обладнання надана в рамках донорської допомоги Сполученими Штатами. Енергетики готуються до складного опалювального сезону, адже переконані, російський енергетичний терор не припиниться. Ми плануємо максимально все відновити. Насправді, вони в більшості ж вони відновлені. Питання в тому, що нам треба зараз провести роботи, які б забезпечили надійність їх функціонування перед наступним опалювальним сезоном. Якщо є можливість зменшити терміни ремонтів, то вони це роблять. На жаль, є випадки, де вони збільшуються. Енергетики запевняють, докладуть максимум зусиль, аби українці були взимку зі світлом та з теплом. Ми опрацювали всі помилки і вузькі місця попереднього опалювального сезону.
там, де ворог нам заважав працювати майже кожного дня. Тому всі ці ризикові моменти минулого річного сезону, вони, звісно, були враховані. Повірте, ми врахували всі можливі варіанти ворожих атак. Зараз нами переорієнтовані зусилля компанії, щоб забезпечити якомога більше одиниць генеруючого обладнання, щоб у разі якихось подій ми мали більше резерву. Маємо сподівання і все зробимо для того, щоб опалювальний період всі споживачі були заживлені та отримували відповідні послуги. За даними Світового банку, Росія завдала збитків енергетичній системі України на понад 11 мільярдів доларів. Та ця сума насправді є ще більшою, переконані в Міністерстві енергетики. Адже досі невідомо, скільки енергооб'єктів росіяни пошкодили на тимчасово окупованих територіях. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.